шановні гості! Здравствуйте всі, хто прийшов у цей зал, і навіть ті, хто спізнився на бал. Всіх ми вітаємо, запрошуємо всіх, хай в цьому колі лунає лиш сміх. З Новим роком, з новим щастям, ми вітаємо знову вас. Свято веселе і вечір прекрасний, нам починати вже час. Слухайте, ніби в чарівному сні, в школі сьогодні засяють вогні, музика тут залунає і сміх, вечір святковий сьогодні для всіх. Хто любить сміх, хто вміє жартувати, хай завітає у цей зал. Рік новий зустрічаємо разом, один із одним, клас із класом. Школа – це великий дім, і сьогодні радість дім. Ми ж вас просимо, ви не спіть, тупцюйте в залі та свистіть. Весело відпочивайте, чудових артистів зустрічайте. Минає
18-й. Ще одна мить, і за ним закриються двері. Яким він був цей рік? Був він різним. Був він різним не тільки для нашої країни, для світу в цілому, ви це всі добре знаєте. Так само він був різним і для кожного з нас. Хочеться, щоб минаючи цей рік, забрав з собою всі негаразди, забрав з собою біг, забрав з собою війну. Але згадувати його тільки негативом було б недобре. Хочу, щоб кожен з вас пригадав оті щасливі хвилини, моменти, шановні учасники. Життя. І оці моменти забрав з собою в рік 2018. А в наступному році, щоб щастя, яке було, а воно неодмінно було в житті кожного, тільки множилось, тільки подвоювалось, потроювалось і за собою несло тільки позитив. Хочу привітати вас з наступаючим роком, побажати кожній родині тепла, затишку, всіляких гараздів. Дітям хочу побажати веселих канікул із снігом, щоб ви таки хоч покатались на санчатах, а то в нас не зрозуміло, що чи 8 березня ми зустрічаємо, чи Новий рік. І хочеться, щоб 2018 рік таки став тим роком, коли на Україні наші запанують мир та злагода. І так само мир та злагода запанують в серцях і душах кожного з вас. Зараз слово для привітання надаю сільському голові Олександру Миколайовичу. Будь ласка. Дорогі одесичане, дорогая наша школа, прежде чем поздравить, я хочу вам сделать маленькое объявление. Традиции, как и привычки, от них тяжело отойти. По просьбе наших односельчан мы не могли проводить 31 числа в стенах нашей школы вроде бы Новый год, а клуб наш сейчас находится на ремонте. Но мы вот приняли сегодня такое решение с Любовью Юрьевной, с Викторией Петровной, 31 числа. Мы сделали объявление, чтобы вы знали, односельчане, если к вам приезжают гости, школа будет открыта с этой стороны, спортзал, елка будет гореть, музыка будет вас встречать, Дед Мороз и Снегурочка будет поздравлять. Поэтому будьте добры, с 8 до 11 вечера приходите с детьми, приходите с родными, фотографируйтесь, танцуйте. Магазин в это время будет работать Казачково для того, чтобы поднять настроение праздничное. Поэтому будет так, чтобы вы знали, мы объявление сделаем, приходите. Любовь Юрьевна, прошу, если родители разрешают, дети старшеклассники, которые выступали и даже меньше в образах сказочных, хороших костюмах, приходите для того, чтобы украсить этот зал и праздничное настроение. С батьками, да, с родителями. Поздравляю, начну со школы. Это самое консервативное заведение школы, где прямое подчинение от директора до ученика. Поэтому я благодарю учителей за то, что они работают, воспитатели, над вашими детьми, а наши дети, я убедился, и на детской, садиковской елке. И сегодня наши дети самые талантливые. Поэтому большое спасибо вам, родители, за то, что вы нам подарили таких детей. А учителям большое спасибо, что они совершенствуют ваших детей. Поздравляю все село. Вера Григорьевна, в вашем лице Графину Ведрочную. Большое спасибо, что у нас есть. За ваши деяния, за ваши налоги, за то, что вы помогаете селу, школе. В лице моих друзей все село, односельники, единоличники, Алексей Владимирович, Владимир Иванович, вы тоже представляете такой широкий слой населения, 160 односельников. Большое спасибо за понимание, ругаемся с вами за налоги. Ну, простите, мы же хотим для того, чтобы и школа, и клуб были у нас, ну, по крайней мере, можно было зайти и почувствовать праздничное настроение. Большое вам спасибо всем односельчанам. Хочу сказать, что у нас у каждого есть пожилые родители, есть у нас и больные родственники, поэтому желаю, чтобы наши родители не старели,
чтобы кто имеет какой-то недуг здоровья в теле, выздоровели. Всем желаю крепкого здоровья, мирного неба. Если солнце, то чтобы оно не припекало, а согревало нас. Если ветер, то он не порывчатый, такой ветерок. Вот. Если дождь, чтобы был ровный, не смывал наши посевы, наши урожаи. В общем, желаю, чтобы была ровная, спокойная погода, чтобы наши отношения были дружеские, хорошие. Мы маленькое село, это как семья. Я понимаю, что у каждой семьи есть свои проблемы. Есть они и у нас проблемы. Но я желаю, чтобы мы 18-й год прожили дружно, на позитиве, уважая, понимая друг друга. Желаю вам, чтобы вы здоровались с любовью, с нежностью друг друга глядели в глаза и без оскорблений поступали. Вот, знаете, как всегда любили. Хочешь любви, относись к любому человеку, получишь тоже. Ну, обычный закон бумеранга. Послал слово проклятие, ну, оно же тебе так само и вернется. Поэтому только с позитивом, с любовью. Вступаем в Новый год. Удачи всем. Розповімо, якщо цікавить вас, які пригоди трапились у нас. У зимовий тихий час темна ніч прийшла до нас. Яка краса в цьому кріпатенькому носі, і в щоках, і в губах. Бачу тепер, що я зовсім не гарна. Чи гарна? Таки гарна. Диво, яку радість я принесу тому, кому буду жінкою. Як милуватиметься з мене чоловік. Але парубки, чи допарила вам я? В Києві навчалась, червоний диплом отримала. Та правда, не вистачило у мого батька чуба доларів, не влаштував мене на роботі в столиці. І ось тепер приходиться цілими днями вдома сидіти. Та, як кажуть для жінки, головне – добре заміж вийти. І ось тепер я мрію, щоб одружився зі мною найкращий парубок у світі. Полюбила полумрак, я дура. Полупринц или полукороль. Ты в меня не трогай.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір.
Сію-сію засіваю і вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати. Щоб не було у вас ні сварки в хаті, ні вітру в загаті. Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік. Щоб всього було доволі і в коморі, і на дворі. Щоб діти були всі здорові, їсти кашу, що річні готові. Щоб була з них потіха, а не в грошей хоч співміха. Чуєте, коза господа є. Багато чую. І чує. Вам, господарю,
Ну і козаця, ванька душа, та певна з чортами знається. Не тільки знається, а ще й родичається. Беріть хоч гривні, хоч доляри,
ще дівчатами з'є на вулиці. Сердинько моє, лідонька моя, моя люба, ти знаєш, як я тебе кохаю, я небо готовий до твоїх днів прихилити. Виходь за мене заміж. Сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу, серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Приймай мене міцно одною рукою, так сильно і Don't be afraid.
Thank you.
Врагам на зло. Мечтаю, чтобы на земле всем всегда везло. На Новый год для вас веселые затеи. Кстати, у кого есть какие-нибудь идеи? Больше тусоваться на зло метели или лишь к утру добраться до постели? Сегодня я поменял маршрут. Прощай, Чукотка, прощай, Сургут. Привет, детишки мои, я тут. У меня есть борода и меня здесь ждут. Здесь любая сейчас ожжет со мной, как будто я супергерой. Так неожиданно успех большой. Ну что, ребята, поиграйте со мной. Он долго вас искал, до мира он нашел. Давайте танцевать, все будет хорошо. А ты такой красивый с бородой. Тебя все любят дети. Уж лучше здесь отдыхать, чем в интернете. А ты такой красивый с бородой. Мы год красиво встретим. Я самый добрый дед на большой планете. А ты такой красивый с бородой. Ищите на рассвете. Ты такой мужчина с бородой. Так кто же мне ответит? Чем займемся сегодня с вами, дети? Добрий вечір, добрий час. Нарешті я дійшов до вас. Жив на розі поламився, потім рекет причепився. То ще й митник закрили, але скоро відпустили. І в цей святковий час я вітаю щиро вас. Ну що, начекалися? Я дітко рос, знає мене цілий світ. Я по всесвіту мандрую, щастя долю всім дарую. Через ріки, через гори прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози, хортовини, що гудуть. І з вітанням новорічним входимо у кожний дім. Щастя, радощі сьогодні вам бажаємо усім. Тож давайте танцювати, щоб часу не витрачати. Запрошуємо всіх на новорічний хоровод. Yeah.
пісні в школі дзвеніли, і луна веселий сміх. З Новим роком вас всіх, всіх, всіх! Ну ось і настав час для розважальної програми. Спокійно.
Ось і наш наступний конкурс також танцювальний. Він мене злякав, цей конкурс. Я думала, буде молоді, але молодь на занятті. Ми проводимо свято в четвер, але не в п'ятницю. Тому ми знайшли таке вихід з положення. Ми запрошуємо нашу солову з Чулком, будь ласка, на сцену. Оксану із Акулою. І звислався циган з козою. Будь ласка. І ще раз оплески.
Ну ось і все, прийшов час вже прощатись, треба далі відправлятись, тож прийміть на прощання наші кращі побажання. Ми бажаємо здоров'я усім, і дорослим, і дітям малим. Щастя, радості, сонця, миру від душі вам бажаємо щиро. Хай же буде з кожним роком більше радощів у вас. Хай щастить вам всьому і завжди. Хай гарний настрій буде на свята і в грудні. Дорогі мої друзі, шановна громада, із роком добив, як чую отраду. У цю новорічну святкову годину віншую і я вашу дружню родину. Щоб вам не знати любі та нами, достатку цей рік привести у щастя. Хай свято ніколи вас діви лишає, гарає та сміху всюди лунає. Здобувайте освіту, гарно навчайте, щоб гарним щоденником літу зустріти. Хвороби нехай опинають ваш дім, хай затишно й лагідно буде у нім. Щастя ясного, здоров'я міцного, добрих новин, світлих стежин. Дай Боже вам любові і тепла. Добра в сім'ї і затишку в оселі. Щоб щастя, світла музика текла, зглядися та щедрі веселі. Хай щастя здійснює рік новий. Хай вся ваша родина процвітає. І з чудовим святом. Радісним рік, щиро вас вітаю. А радість і добро не затиханіть свята. Хай світлє зірка золота, хай світлє шлях зірка золота. У небі серед батьків справжнє бажання, щастя вам, веселих свят, миру і кохання. З новим роком, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година. З новим роком, сіль жадана на столі, лади спокій на землі. З новим роком, добрі люди, і нехай вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч завжди крокувала доброта найдорожча і свята. З новим роком, добрі люди, хай любов панує в нім, хай добро заходить в дім. Хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди. Брів собаки, лиш мійся, подружись ним, не бійся. Тебе вона нехай не пустає, тобі щастя побажає. Собаки рік, це рік щасливий, всі про це говорять нині. Хай йде він неквапливо, принесе нам щастя і миру. А зараз ми оголошуємо танцювальний батл. Це Снігуреньки і її помічниць дівчат, і Діда Мороза, і хлопців. Будь ласка, будьте активні і підтримуйте. Yeah.
Обіділа дружба. Я вважаю, що дівчата супер. Хлопці взагалі супер, супер. Супер, молодці, умніці. Я вважаю, що перемогла дружба. Згодні. Ці діти готувались дуже довго до цього свята, тому я прошу ще раз підтримуйте їх. Чудовий курс.